Да, Саган Юрій Петрович, так. Дивіться, приїхав без 15.09 вам донос, так? Хто приїхав? 45. Ваня, візьміть точно, пожалуйста. Хто приїхав? Давайте неважливо. Ні, фамілію. Я неважливо, я дізнаюся. Приїхав, факт. Спостерігач. Так. Заходить. Я стою на порозі. Я прошу його. Кажу, ви хто? Ну, я ж, ну так будемо говорити, голова комісії, я його питаю, ви хто? А він каже, я вам не обов'язано читати. Скажу, як мені обов'язано? Так, звичайно. Я йому кажу, я голова комісії, я хочу знати, хто ви. Ну, хто ж на мене дільництво не може зайти, постороння людина. Тож правильно. Кажу, покажіть, будь ласка, удостовірення. При дверях немає права посторонньому, а от хто откуда? Ні, ну ви не маєте права. Запереджу, ні, 10 минут. Ви його не замінили. Добре, давайте продовжуйте. Ні, продовжую. Значить, він приходить до нас, заходить на територію. Зайшов спокійно, ніхто не... Так, йому не заперечили, не перешкоджали. Він пішов на дільницю, я попросив секретаря, кажу, Люба, це в нас є офіційний спостерігач. Будь ласка, зареєструйте його, ми його в зошит. Ну, як положено. Це, реєстрацію провели. Він що робить? Буквально проходить 3 хвилини, він починає по залу шастати. І що, правильно робить? Ні, правильно робить. Правильно робить. Но ви, мені, я до нього не мав до тих питань, поки він не лег. До тих пір ми його не робили зауваження. На бюлетні? Поки він не лег на бюлетні, розложив свої бумаги. Свої бумаги він розложив на стол. Він не має права. Торкнутися навіть стола по закону. Добре, що далі? Далі я йому зробив зауваження, кажу, будь ласка, ви не маєте права торкатися бюлетню. Перешкоджати. Комісія сидить. Ну як же я можу отримати бюлетню, якщо він льох? Добре, давайте далі. Що він робить? Я йому зробив зауваження, він на мене відреагував так, сказав, ну не будемо говорити, як він мені сказав, цими словами я не буду говорити. Він мене, можна сказати, послав. Будемо так говорити. Ні, та послав і сказав, це так. Зовсім інші речі. Давайте, давайте не перебільшувати. Ні, він мене послав. Він Добре, дуже нахуй. Добре, що далі? Далі. Він приходить, я його прошу. Кажу, будь ласка, ось місто нас для спостерігачів. Він приходить і одразу урна стоїть. Він знімає. Ось прийшла людина, ну, кинула бюлетень. Він одразу фотографує. Ви не маєте права цього робити. Чого він фотографує бюлетень? Общу комісію, так. Да. Він фотографує скринку. Фотографує хто, що, скринку, за кого голосує. Він бюлетні фотографував. А він цього не має права робити. Добре, що далі? Хто міліцію викликав? Я йому зробив зауваження ще раз. Да. Робили офіційні спостерігачі йому зауваження, що ото йдіть і сядьте. У нас же не один спостерігач. Да. Вони всі сиділи. Секретар йому робив зауваження. Ну що ви робите? Ви не маєте права знімати бюлетні. Це наше виявлення. Я що хочу, за кого хочу, того голосую. Він знімає кожен бюлетень. Який він мав право знімати кожен бюлетень? І що далі? Далі що? Я підходжу до нього і кажу, будь ласка, вийдіть з дільниці. Ви не маєте права цього робити, і кажу, як я голова, я маю вас право відправити. Це голова, ви не голова. Ні, ну заступи. Ні, я попросив його вийти з дільниці. Воно їхав, привез міліцію. Ми написали на нього заяву, спостерігачі всі, які були, всі бачили. Все те. Як він нагло себе вів. Як він себе нагло вів. Натиском по поводу своїм, до комісії. О, він це все зробив у нас. Чим завершилося? Я написав на нього заяву, на мене. Все. Чув, все.